Керівники приватних підприємств Мелітопольського району наразі своєю головною бідою називають те, що одні сплачують ці податки, крім цього надають допомогу сільським лікарням, дитячим садкам, приймають активну фінансову участь у підтримці воїнів АТО та в районних заходах. Інші ж, порушуючи закони України, працюють в тіні. Ці та інші проблеми обговорили учасники районної координаційної ради з питань розвитку підприємництва на нещодавньому засіданні. Участь в заході взяли районні керівники, представники підприємств, податкової служби, пенсійного фонду та правоохоронці. Розмова йшла про наболіле. Весь груз, звісно, налогообложення лежиться на кого? На сільхозників. І, кстати, тільки на тих, яких видно офіційно. Нас видно официально. Мы везде, да, и все, и мы пошли. Подоходные, там все остальное. А, конечно же, смотришь на сторону, и сколько людей работает, сколько людей подпольно работает. Мы это все видим, но как на них воздействовать? Вот как я на него могу воздействовать? Абсолютно никак. Начнешь жарить пшеницу. Да, понимаете, мы ж там работаем, нам же не дадут потом работать. И вот в этом я вижу, правильно, мы все предлагаем единый налог на землю, и чтобы его платили все. На думку директора сільгоспідприємства Freedom Farm Terra Олександра Перцевого, перш за все місцеві керівники мають бути зацікавлені в наповненні бюджету. Ну, до тих пор, покуди не буде сформована налогова база органів місцевого самоврядування на той території, де вони працюють, ніколи толку не буде. Високі кожне літо, в течение 3 місяців, на клубнику, на малину, ежедневно приїжджають 3 автобуса робочих з міста Мелітополя. Це 100 чоловік, кожен з них отримує по 100 гривень мінімум. Посчитайте подоходки, посчитайте отчисления. Що, Швігел про це не знає? Знає. Но он же к этому не имеет, пусть по подоходному не имеет отношения. Это сплошь и рядом. Директор приватного підприємства «Могучий» Микола Кишко зазначив, що для збільшення надходжень до бюджету необхідно вивести з тіні оренду землі. У нас на сьогоднішній день 42% землі, яка є скрита для оренди. Ще до неї ніхто не хоче ніяких питань к этому приблизити. Мы это время с Александром Николаевичем расшифровали, по-моему, Промень и Светлодолинск. Вот сейчас Светлодолинск совершенно не может существовать без дополнительных вливаний или субвенций, или субсидий и все остальное. Значит, если эти 42% земли будут работать не в скрытой аренде, то будет дополнение. Ну, если взять 2015 год, Могучий заплатил всех платежей на гектар 1000 гривень. З такою пропозицією погодилися більшість присутніх та голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Я считаю, это абсолютно нормальное решение. Абсолютно моя позиция, что все должны выполнять законодательство, в том числе и налоговое. Все, кто должен платить налоги, не должны платить налоги. И по поводу этой ставки, да, там говорилось там, о 1000 гривен гектара, я считаю, что это абсолютно нормальное, разумное решение. Мы свою позицию, я глава администрации, ее обозначал и в ближайшее время обозначу ее официально соответствующим обращением. Деякі учасники засідання висловили нарікання на роботу правоохоронців. Следующий вопрос, что не дают нам свободно жить, это отсутствие работы правоохранительных органов, или даже можно сказать наоборот, работают правоохранительные органы вместе с ворами, а можно сказать, что они сами и воры. На що заступник начальника Мелітопольського відділу національної поліції Віктор Грижинко відповів, що наразі співробітники підрозділу працюють у непростих умовах. Ну, ви приїхали сюди, да. У вас є автомобіль, ви бізнесмени, а ми служебного моменту показали. І ППС нету, 4 машини на город і район. Ну, якщо я це буду розказувати вам, воно вас не інтересує. Буде реформа. Будет все это самое, я могу требовать, если что-то им дам. А так мне никто не скажет, если я его посылаю, но Богданову надо выехать.
берет и едет. Как он туда поедет добираться, никого не интересует. Пока не завершена реформа, даже нет штатной численности отдела. Сколько его будет, какие будут службы, как они будут работать, как будут финансироваться. А голова райдержадміністрації висловив думку, що для покращення криміногенної ситуації в районі має діяти муніципальна поліція. Особливості її створення наразі вивчають районні спеціалісти. Зараз юридичні служби райдержадміністрації і фінансові працюють над виробкою пропозиції про створення на території сільсовету. Ізучають зараз права, повноваження і можливість створення, ну, скажімо так, подразделений, которые бы занимались обеспечением правопорядка на территориях из числа местных жителей. Мы эти все моменты обговорим, пока это вот так вот анонсируют. Этот вопрос в процессе разработки, я думаю, что в ближайшее время у нас уже будут выкладки, и мы, думаю, с председателем, если все это в каком-то формате, эти вещи все обсудим. Голова правління Мелітопольського районного споживчого товариства Федір Губинок нарікнув на відсутність алгоритму втілення в життя деяких законодавчих актів. Треба в корні змінити філософію відносин між органами державного управління, надзорними службами і підприємництвом. В чому суть цього питання? У нас тотальне недовір'я друг до другу. Ми не в одному направлінні дивимося. Казалось бы, всем понятно, задача одна у нас – занятость, мобилизация средств бюджета, повышение социального, так сказать, положения и так далее, и так далее. Выносят изменения, допустим, в кассовую книгу, положение добавить там какую-то строку. Все, шаром покати, нигде не отработан этот вопрос, но дата конкретная поставлена, изменить надо, работать. Мы должны остановиться. По такому вопросу приходится выходить, поднимать вот по вертикали всех подряд, включая, как говорится, областные инстанции, по налоговой же там инспекции, администрации, как ни назови. И с чем мы сталкиваемся? С равнодушием в этом плане. Вот как хотите, так и поступайте. А что за этим следует? Это я вот как пример привожу. Да? Остановка работы предприятия. Мы же не имеем права шарушек, ни одну операцию осуществить, если, как говорится, нет соответствующих регистров учета. Невдоволення присутні також висловили з приводу акцизного збору, який зовсім не надходить до деяких громад району. А саме цей податок у повному розмірі залишається в сільських бюджетах. В свою чергу голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик зазначив, що слід звертатися до законодавців з конкретними пропозиціями щодо врегулювання цього питання. Бо однією з причин такої ситуації є неплатоспроможність представників сільських підприємств. Значить, якщо він торгує, значить, там, зарабатує 200 чи 150 гривень в день, скажімо так, а налогом, скажімо, ти повинен там 300 гривень заплатити. Будет он работать законодательно или не будет? То есть мы должны тогда говорить о том, что для таких предпринимателей должны создаваться условия. Підбиваючи підсумок емоційного обговорення існуючих проблем, голова райдержадміністрації Олександр Мангул запевнив присутніх, що всі питання будуть систематизовані та доведені до голови Запорізької облдержадміністрації під час його візиту до району 10 листопада.